Світові лідери не полишають зусиль, аби зупинити агресивну поведінку Москви. Французький президент Еммануель Макрон сьогодні у Києві зустрівся з Володимиром Зеленським. А вчора Макрон був у Москві, говорив із Путіним про деескалацію конфлікту. Головні тези цих зустрічей зібрав Артем Сорокін. Володимир Зеленський зустрічає Еммануеля Макрона біля Маріїнського палацу. Це перша поїздка глави Французької республіки до України за 24 роки. На відміну від учорашньої зустрічі з Путіним, сьогодні президенти Франції та України тиснуть одне одному руки, а за столом переговорів у них значно менша дистанція, ніж учора, коли Путін нібито через карантин посадив Макрона на другий кінець довжелезного столу. Дякую, що ти приїхав підтримати мене, підтримати державу Україну, значить підтримати кожного громадянина України. Ключова тема перемовин – російські війська поблизу українських кордонів та шляхи до деескалації ситуації. Зустріч президентів тривала кілька годин. Під час прес-конференції по підсумках зустрічі Володимир Зеленський заявив, в Україні та Франції спільне бачення щодо актуальних загроз та викликів для безпеки України і світу. Еммануель Макрон запевнив, він почув від Зеленського, що Україна готова виконувати Мінські угоди. Я почув сьогодні від вас, що ви готові виконувати ці угоди, і мені здається, на сьогодні це єдиний шлях, який дозволяє йти до стійкого миру. Я хочу нагадати, що коли у 2015-му були підписані ці угоди, зупинилося кровопролиття, і Мінські угоди діють як інструмент захисту суверенітету і територіальної цілісності України, і тому ми повинні далі просунутися, щоб повністю їх виконати. Перед візитом до Києва президент Франції відвідав Москву і учора зустрівся там з Володимиром Путіним. І той Мінські угоди теж згадував, але спочатку годував Макрона осетриною, олениною та грушевим пирогом. На Еммануеля Макрона враження це все не справило. Він намагався переконати очільника РФ відмовитися від агресії проти України. Але того, що Росія зворохобила всю Європу та світ, Путін не побачив. Натомість про виконання Мінських домовленостей пожартував зневажливо. Ну, нравиться, не нравиться, терпи, моя красавица, надо виконувати. По-другому не вийде. Зеленський сказав, що не дивився вчора прес-конференцію, бо був зайнятий, але Путіну таки відповів. Нравиться, не нравиться, терпи, моя красавиця. Тут, звісно, безусловно, є речі, з якими не поспориш з президентом Російської Федерації. Україна дійсно красавиця. Вот. По поводу моя, те, що він каже про Україну, що моя тут, мені здається, це вже перебор. Макрон похвалив Зеленського за стійкість та виваженість і проанонсував зустріч політрадників у нормандському форматі, що має відбутися вже післязавтра у Берліні. Там, за словами французького президента, мають бути знайдені нові шляхи до пошуку миру. Зеленський заявив, сподівається, що після цієї зустрічі найближчим часом зберуться лідери держав нормандської четвірки. У нас є майданчик, є нормандський формат. Ми дуже позитивно реагуємо на зустріч радників, яка відбудеться на найближчі дні. Я вважаю, що після цієї зустрічі є можливість, якщо є відкритість, є можливість, що буде зустріч лідерів. І там можна продемонструвати і свою суб'єктність, і свою відкритість. У цей же час на іншому боці планети теж вирують дипломатичні пристрасті. Вперше, як канцлер Німеччини до Білого Дому, завітав Олаф Шольц. І Джо Байден, і Олаф Шольц заявили, що готові до запровадження нових санкцій проти Росії. США попереджає, у разі вторгнення Федерації доведеться згорнути свій найамбітніший європейський проєкт – газогін до Німеччини в обхід України. Якщо Росія вторгнеться, якщо її війська ще раз перетнуть кордон України, це означатиме, що більше не буде такого проєкту, як «Північний потік-2». Ми зробимо все, щоб йому настав кінець. Звичайно, ми не можемо мовчати у відповідь на дії Росії. Розміщення російських військ біля України – це серйозна загроза європейській безпеці. Якщо Росія діятиме проти України, то заплатить дуже-дуже високу ціну. Надвечір з'явилося повідомлення. 6 великих російських десантних кораблів вирушили зі Середземного до Чорного моря для участі у навчаннях. Раніше ці кораблі заходили в Сирію. Артем Сорокін, Леся Красун, програма «Вікна», СТБ.